Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 квітня. Сьогодні у випуску. У Сумах на рік від церковних справ відлучили священика, котрий бешкетував зі зброєю. Я хочу бачити життя. У Сумах збирають кошти для дітей з вадами зору. Елітні сорти картоплі, саджанці, квітів і дерев. В обласному центрі відкрилася виставка-ярмарок. У Сумах міліція затримала священика зі зброєю в руках і на підпитку під час Великого посту. За таку поведінку ієромонаха Інокентія відлучили від церковних справ на один рік. 9 квітня правоохоронці викликав адміністратор одного з приватних готелів Сум. Жінка помітила в руках відвідувача пістолет. Виїхали оперативні працівники і затримали молодого чоловіка 77-го року народження, жителя міста Сум. У нього дійсно було виявлено пістолет системи Флабера. Міліція того ж дня відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами». Цим чоловіком виявився священнослужитель Сумської єпархії УПЦ Московського патріархату ієромонах Інокентій Івлєв. Людина знаходилася у людному місці, тримаючи в руках зброю. Це, мабуть, таки неправильно. Тим більше, що самі знаєте, яка зараз ситуація на території України, які відбуваються події. Від медичного обстеження на предмет наявності алкоголю він відмовився. Попри те, що правоохоронці не змогли перевірити, в якому стані знаходиться священик, єпархія свої висновки зробила. За безчинство в стані оп'яніння, несення соблазна в середу віруючих і внешніх, на основі определенних церковних правил, ви запрещаєте священнослужені сроком на один год і освобождаєтесь від несення послушання настоятеля, председателя приходського совета Архангела Михайловського храму і одноіменного приходу села Бездрик, а також приходу села Червонодіброва Сумського районного благочиння. При этом на період запрета ви лишаєтесь права ношення єрейського наперсного креста і преподання єрейського благословення. Якщо за цей рік єромонах не стане на шлях істини, на нього чекає більш суворе покарання. В случае неисполнения данного указа, а также учитывая канонические преступления, ранее совершенные вами, будет рассмотрен вопрос о лишении вас священного сана. В міліції ж, нагадую, триває місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї, протягом якого той, хто її принесе, звільняється від кримінальної відповідальності. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Четверо людей врятували пожежники від вогню. Сумчани опинилися в димовій пасті через загоряння у п'ятиповерхівці. Пожежу в одному з житлових будинків по вулиці Менделєєва виїхали гасити два відділення рятувальників. Як з'ясувалося, загоряння сталося в одній із квартир на другому поверсі, а сильне задимлення поширилось сходовою клітиною по всьому під'їздові. Більшість людей встигли евакуюватися самостійно. При ліквідації пожежі в задимленій зоні було обнаружено четверо людей, яких ми вивели в безпечне місце на вулицю. Медицинська допомога їм не понадобилась. У Румнах син вбив матір. Чоловік на підпитку взявся за молоток лише через те, що мати запитала, чому він не спить пізно вночі. Чоловік повернувся додому п'яним, вночі прокинувся, щоб поїсти. Вслід за ним на кухню прийшла і мати, яка поцікавилася, чому він не спить. На це син відреагував емоційно. Розгортаюся, блін, ножом її, коротше, прямо в щоку. І от вона побігла в другу кімнату, туди, там, вже на виході. А там якраз на тумбочці лежав теж молоток. Після вбивства чоловік зателефонував до міліції та повідомив про скоєне. Було виявлено труп літньої жінки без ознак життя, були нанесені численні рани в області голови, в області обличчя та тулубу. Затриманий розповів, що наніс близько 10 ударів молотком, а чому це зробив, пояснити не зміг. Лише припустив, що, напевно, так на нього подіяла надмірна кількість спиртного. Він ніколи не відказував. Одно время він не вживав, а останнє час він почав трошки почав випивати. Що це він таке мог зробити? Я не можу повірити. Відносно підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, за вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ.
Робота не надихає, настрій пригнічений, постійно хочеться спати. Такі зміни приносить із собою весняна меланхолія. Як побороти нудьгу із сезонну депресію, дізнавалась наша знімальна група. Зазвичай душевні вирадування припадають на весну та осінь. Вони – так звана сезонна депресія. Якщо попри спів пташок і розквітання дерев на душі нудьга, скоріш за все, ви стали жертвою цього захворювання. Психологи твердять, загострює і без того важкі симптоми меланхолії ситуація в країні. Здесь можно говорить о том информационном поле, в котором сейчас находятся люди, и то состояние психологическое, которое вызывает у каждого какие-то свои индивидуальные способности. Каждый человек, он уникален, у каждого из нас свои какие-то жизненные ситуации были, которые могут вызывать определенную реакцию. Фахівці впевнені, у подібних випадках складати руки та впадати у відчай не варто. Навколо нас оточує різні моменти, різні тяжкі моменти, в суспільному житті у всьому бувають. Але треба навколишній світ сприймати в душевній рівновазі, в спокої, все те, що до нас йде. Тому що саме найкраще, найцінніше знаходиться завжди всередині нас, яке ми повинні знати, відчувати і цінувати. Так само, як людина цінує, вміє себе цінувати, точно так же вона цінує і оточуючих. Здорове харчування, вітаміни, регулярні фізичні вправи та повноцінний сон допоможуть організму адаптуватися до весняно-літнього періоду. Наше населення на 50% не доїдає з овощей і фруктів, на 50-70% м'яса і риби. При избыточному потребленні, звісно, рафінірованих продуктів – картофеля, круп, сахара, кондитерських изделий. Я призываю сохранять свою індивідуальність, тобто навчитися любити себе такою, як ти є, просто добавить, если внешний, это тонус мышцам и немножко скорректировать свою фигуру. Хандра – добрый привід переглянути своє «я». Змінити колір волосся, нарешті піти до басейну, сісти за книгу, зустрітися із друзями і, звісно, побалувати себе. Все це може стати першими кроками на зустріч довгоочікуваній весні. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Ліки від байдужості. У Сумах стартувала 9-та благодійна акція «Серце до серця». Цього року вона проходить під гаслом «Я хочу бачити життя». Адже кошти волонтери збирають на обладнання для офтальмологічного відділення обласної дитячої лікарні. За даними ВОЗ, кожні 5 секунд у світі втрачає зір один дорослий і щохвилини – дитина. Тільки на Сумщині дітей-інвалідів з такою проблемою – 180. Єдине відділення, де повертають зір малечі з усього регіону – обласній дитячій лікарні. На диспансерному учеті в нашій області состоїть майже 8 тисяч дітей. Із них майже 700 дітей состоїть на диспансерному учеті тільки у нас в обласній дитячій клінічній лікарні. На профосмотрах в прошлом году со сниженной остротой зрения было выявлено почти 10 тысяч детей. Із них тільки по Сумам – почти 3 тисячі. Дітям можна повернути повноцінний зір, запевняють офтальмологи. Половина хвороб очей лікується за наявності обладнання, яке коштує понад 100 тисяч гривень. Офтальмологи сподіваються на ентузіазм волонтерів і чуйність громадян. Кілька років тому з акції закупили діагностичне обладнання. Цього разу хочуть придбати сучасну лікувальну систему. Ми б були дуже щасливі, якщо б придбали б лазерну систему для лазерної стимуляції, магнітної стимуляції сітківки, яка використовується для лікування майже всієї очної патології у дітей, яка є. Традиційно акція буде супроводжуватися низкою заходів. Мікс талантів, танцювальний флешмоб, благодійний футбольний турнір і фінальний концерт 25 квітня. Скриньки для збору коштів стоятимуть у школах, вишах, лікарнях і державних установах. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. Від сьогодні на кладовище в районі 40-ї підстанції сумчан підвозитимуть автобусом. Рішення про призначення додаткового маршруту ухвалили у міському відділі логістики на прохання городян. Автобус ходитиме 3 дні цього тижня – з 11 по 13 квітня включно, стільки ж наступного, починаючи з чистого четверга, а також у поминальні дні після Великодня – 27 та 28 квітня. Відправлятиметься від кафе «Хуторок», що на Харківській, перший рейс у 8.55, другий – близько 14.15.
У Сумах вже за тиждень розквітне писанковий сад. Його відкриття традиційно проходитиме у Чистий четвер, 17 квітня. Цьогоріч понад 5 тисяч писанок прикрашатимуть сквер Шевченка. Хоча писанка невелика, праця над нею дуже копітка. Перед тим, як яйце набуде святковості, майстру доводиться неабияк попрацювати. Писачок, віск, фарби. За їх допомогою кольоровий ескіз з папірця перетворюється на справжній витвір мистецтва за 6 годин. Майбутній дизайнер Настя називає писанкарство своїм хобі та зізнається. За 5 років навчання в художній школі вона дізналася багато премудростей створення символу весняного відродження. Я в прошлом году участвовала в писанковом саду. Я не хотела сдавать свои писанки, но мой руководитель уговорил меня. Вот. Но это привело к победе. Я получила первое место, то есть подарок мне вручил мэр города. Напередодні Великодня в творчих майстернях Сум опановують мистецтво писанкарства. Вихованці Палацу дітей та юнацтва, Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, шкіл міста традиційно готуються до писанкового саду, який став візитівкою обласного центру. Сумська дитяча художня школа імені Лисенка стала одним з учасників підготовчого процесу. Нині готові вже 90% робіт. Це дітки, можна сказати, самі активні, самі продуктивні і талановиті. Тобто це наша золотий, так сказати, не запас, а золоте зернятко. Задача була розписати, якщо цих таких живих писанок, десь 300 штук видати. А писанок, можна сказати, не в матеріалі, півмішка. Учасники заходу, що готують писанки, хоч і юні, втім із дорослими амбіціями. Это очень почетно занимать разные места и выступать от своего города. По-моему, яркость – это главное в писанке, а еще аккуратность. Да. Авторів найкращих писанок обіцяють нагородити. Ми минулого року прикрашали, скажімо там, 3 чи 4 дерева, то зараз буде його, звичайно, набагато більше. І робимо і ті арочки, що у нас є, будемо виставляти. Тобто це якраз така творча дуже буде робота для всіх, хто бажає, я маю на увазі наших митців. Навіть є окремі роботи, які представляють, приносять у Палац дітей та юнацтва. Всі якісь там ще пропозиції, можливо, у когось будуть, у нас ще є час, щоб ми це зробили. Цьогоріч біля святкових дерев сумчани не побачать нового величезного звіра. Організатори всеукраїнського параду вишиванок відмовились від нього. Натомість з'явиться виставка-продаж пасочок. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Елітні сорти картоплі, саджанці квітів і дерев, а ще продукти бджільництва, м'ясо та паски. Присадибні господарства і підприємства області представили свою продукцію на виставці-ярмарку. Чи було людно та смачно – далі у сюжеті. Майонез, масло підсолнечне, уксус, сумський завод продтоварів. Чим багаті і раді, покупцям покажуть і розкажуть. Наповнювати кошики пропонують не лише їжею, хоча домашніх делікатесів тут також удосталь. Посівний матеріал, саджанці рослин – біля цих товарів черги найбільші. Як її садить, оцю клубніку? Вона посить, не засипить шеєчку, не засипить. Оце ось, виходить. До зеленого. Да. Оце клічки, ті, що поступають за ладошку. Це влізається. У ряду між кустами скільки треба, щоб було? 50 на 50. У його меню більше півсотні сортів червоної ягоди. Полуницю від Олександра Мовенка сумчани вподобали давно. Я ще в прошлому году купляла, в цьому году купила іще. І купила клубнику, теж вони провірені люди, вони вже займаються років 30-40 клубникою. Сорта в них дуже замечательні, сладкі, вкусні, ароматні. Клубника, це просто чудо. Ми, в принципі, зараз прийшли на сільське і органічне земледілля. Тобто ніякої хімії, без ніякої мінералів. Якщо допустимо норма, там, по-моєму, 60 мілограм, зараз не допускається, то в нас 18-15. Тим, хто любить квіти, від продавців безкоштовні поради. Наприклад, покажу вам нарциси. Обычно їх садять на 3 діаметра луковиці. Ось так одразу видно. Посадили. Якщо посадити глибше, вона зацвіте чуть пізніше. Є що придбати і до Великоднього столу. Пасочки 700 грам, у нас недорого, по 16 гривень, а так хлібушок у нас по 4-4,50. Сумчани на виставці активно купують та пробують на смак. Що у вас за мед?
Липка з рознодров'ям. Липка з рознодров'ям. А місцевість яка, з якої ви в місцевості приїхали? Там ізнезів, говоріть, пробуйте. Мед хороший. Добрий мед можна брати. Віктор Азаренков такі виставки намагається не пропускати, зокрема ядки з медом, бо сам пасічник. Каже, цього разу, окрім широкого асортименту продукції, порадували й ціни. Я придбав насіння овочевих культур і ціни нижче, ніж в інших місцях. Я порівнював. Задоволеним лишилися й інші покупці. От маленький саджанець з орешка взяла. Из него он хоть и маленький, но удаленький. Вот такие орешки посоветовали, будут такие орехи хорошие. Ярмарка хорошая, выбор большой. Саженцы уже вот купили на дачу. Поэтому довольны. Чаще бы такие устраивали мероприятия. Мы с удовольствием на них ходим. Ті, хто не встигли придбати щось корисне до власного столу або саду, матимуть таку можливість у суботу. Виставка триватиме з 8 до 14 години. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу patreon.com/sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.